Перемовини у нормандському форматі, ухвалення нового закону про особливий статус Донбасу. Ну і буквально за годину до початку нашого ефіру відбулася прес-конференція за участі президента України Володимира Зеленського. Також на ній був присутній міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, а також слідчі, які зараз розслідують справу вбивства журналіста Павла Шеремети. Ну і зрозуміло, що коли в одному місці зібрались такі високопоставлені особи, багато нової свіжої інформації. Цілком ймовірно, що цей тиждень стане одним з найбільш насичених у політичному житті України у 2019 році. Це говорить Великий Львів, найбільший розмовний майданчик заходу України. Доброго вечора усім. Будемо представляти наших гостей. У нас є сьогодні в гостях Тарас Стецьків, народний депутат України 5 скликань. Вітаємо також нашого постійного гостя, отця Юстина Бойка, священнослужителя, також богослова, але важливо, людина, яка також дуже пильно слідкує за українською політикою. Лариса Ніцой є з нами, громадська діячка та письменниця. Вітаємо також Андрія Гергерта, позивний «Червень», командир 8-го батальйону «Арата». Геннадій Борісичев також з нами, голова громадської ради при Міністерстві тимчасово окупованих територій. Вітаємо Юрія Михальчишина, народного депутата України 7-го скликання. Маркіян Лопачак, народний депутат України 7-го скликання, також є з нами. І також кажемо добрий вечір панові Володимиру Кувурту, міському голові міста Винники, а також голові громадської організації «Великий Львів». Нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі на телеканалі НТА, а також на всеукраїнському телеканалі «Еспресо». Шукайте нас там. Під час реклами в соцмережах реклами немає. Там працює Марічка Шиманська. Будуть також включення і наших гостей, зокрема. Дякуємо вам, шановні глядачі, що ви з нами. Дякуємо вам за довіру, адже завдяки вам ми тримаємо лідерство у соцмережах серед політичних програм України. Наш попередній ефір переглянуло більше 2 мільйонів людей. Ще раз спасибі вам за довіру. Нагадаю, що ви можете підписуватися на наші офіційні сторінки в Ютубі та Фейсбуці. І там ж під час прямого ефіру ставити запитання до наших гостей. Їх ми традиційно їм переадресуємо. Дякуємо. Дякую, Марія Шиманська. І для того, аби війти в тему і почати розмову уже по суті, давайте подивимося, що ж сьогодні ухвалила Верховна Рада, а саме про що ухвалювали у законі про особливий статус тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. Дивимося. Особливий статус Донбасу втретє продовжили, цього разу на рік, до 31 грудня 2020 року. За відповідне рішення нині проголосували 320 нардепів. Проти виступили представники партії «Голос». «Батьківщина» утрималась. Пропозиція вчергове продовжити дію закону з'явилась після завершення зустрічі лідерів нормандської четвірки. Хоча ще у жовтні президент Володимир Зеленський і голова Верховної Ради Дмитро Разумков анонсували розробку нового законопроекту про особливий статус Донбасу, який мали б ухвалити одразу після нормандського саміту. Тож загалом Верховна Рада, просто змінивши дві цифри, прийняла старий закон, ініціатором якого був 5-й президент України Петро Порошенко. Документ набув чинності восени 2014 року, через 10 днів після підписання Мінського протоколу. Закон затвердили як тимчасовий, однак через невиконання російською стороною Мінських угод особливий статус на Донбасі так і не запровадили. Документ визначає, що особливий порядок самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей можуть запровадити лише після місцевих виборів. Крім того, ключовими нормами законопроекту є гарантія амністії бойовикам, затвердження статусу російської мови, створення народної міліції, призначення суддівського корпусу та прокуратури місцевою владою, а ще соціально-економічна підтримка Донбасу з боку України. Якщо у нас є можливість вивести тему нашої програми сюди на екран, зможемо побачити. Ми її назвали ось так: Зеленський ВС Путін, на чию користь нічия. Про це також будемо говорити. Але повертаючись до цього матеріалу, який ми подивилися щойно, Андрій Гер, до вас перше запитання буде. Чому все-таки влада не спромоглася на те, щоб створити новий закон, повністю його написати, хоча обіцяли це і такі самі про це заявляли, приймають продовження того, який вже був? Ну, для нас, насправді, ми як там оцінювали з побратимами, а що вони зараз будуть робити, для нас було очевидно, що вони вернуться до цього закону. І ніякої нової ініціативи насправді там не буде, бо на порядку денному чогось нового, чогось такого революційного, українського насправді на сьогоднішній день немає.
І ми це для нас це очевидні речі. То вони вирішили не ризикувати? Вони для себе відтягують зараз ще рік часу, беруть паузи. І з одної сторони, знаєте, завжди кажуть, що коли людина поранена, от як в нас в країні сьогодні війна, країна така, поранений організм. І оцей закон мав би бути тою такою, таким лангетом, який стягує рану, коли там відірвана рука, щоб вона не кровоточила, щоб дати шанс нам вижити, дати шанс нам оздоровитися. А воно сьогодні має вигляд такої петлі насправді на шиї, яку ще попередні рази вони заклали були, і зараз продовжують на шиї України її затягувати міцніше і міцніше. До пана Юрія Михальчишина, перше запитання. Як ви гадаєте, от та зустріч, яка була в понеділок, і за якою всі слідкували в Україні у нормандському форматі, і подія у четвер з ухваленням цього закону? Ви їх між собою пов'язуєте? І якщо пов'язуєте, то чому? І які, на ваш погляд, можливо, є якісь підводні течії в цій всій історії цього тижня? Очевидно, що турборежим в таких справах не працює. І те, що здавалось дуже оптимістичним і вкрай реалістичним 2-3 тижні до нормандської зустрічі, зараз виглядає в цілком інших барвах. Вже вступив в дію залізний, невблаганний закон великої політики, де треба точно дотримуватися взятих на себе зобов'язань і обіцянок. А це вкрай неприємно, ризиковано і подекуди навіть небезпечно. Тому така пауза є логічною. І просто переписавши шапку цього закону, який у нас діє з 2014 року, я нагадаю, що тоді, коли ми, зокрема, з Маркіяном були в Верховній Раді, ми за нього не голосували з принципових мотивів, а проштовхувала його тодішня більшість і сили орієнтовані на президента Петра Порошенка, то зрозуміло, що зараз статус-кво незмінний. Але така робота повинна початися, і критичні голоси лунали ще до нормандського саміту. Друзі, не гайте часу, працюйте над різними версіями законопроекту. Адже якщо не спрацює план А, треба мати план Б. І різні форми такої роботи мали вже бути зроблені. Я думаю, що тут центр прийняття рішень і в РНБО мав би все-таки перебувати, тому що це має бути зараз такий реально мозковий штурм для прийняття цього вкрай збалансованого і зваженого законопроекту, який рано чи пізно, а зокрема має не більше як 4 місяці зараз, до наступної зустрічі, яка буде в Берліні, доведеться представити українському суспільству, ну і вже тепер міжнародним партнерам, і відтепер це вже не проблеми колишнього президента Порошенка. Тепер очевидно, що президент Зеленський повністю вступив в свої права на зовнішньополітичній арені. Давайте послухаємо коментар голови фракції «Слуги народу» пана Арахамії про те, вони виносили власне цей законопроект на розгляд, що вони кажуть. Сьогодні Верховна Рада продовжила ще на рік дію закону про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Луганської і Донецької областей. Це важливий момент, це важливе продовження. Дійсно, на табло було багато голосів, більше, ніж конституційна більшість. Тому що більшість фракцій розуміють важливість цього закону для продовження мирного процесу в нормандському форматі по виконанню мінських домовленостей, по виконанню тих оновлених домовленостей, які були досягнуті нашим президентом. А ми не можемо зараз ввести в дію цей закон повноцінно, і він не вводиться в дію, тому що є питання того, що мають бути проведені вибори. Вибори мають бути проведені за демократичними стандартами, і наша позиція в тому, що вибори можуть бути проведені тільки після отримання Україною контролю над кордоном. Але прийняття цього закону, продовження дії на рік – це важливий етап для нашого мирного процесу. Це суто технічний законопроект. Його мета, фактично, весь текст цього законопроекту полягає саме в тому, що ми змінюємо дві цифри – 19-й рік на 20-й рік. Все залишаємо, як це було. Чому це важливо? Тому що 31 грудня цього року він втрачає чинність, і якщо ми нічого не зробимо, не подовжимо його, то ми фактично трошки погіршуємо нашу перемовну позицію, а нам дуже важливо залишити так званий статус-кво, щоб ми могли далі напрацьовувати і модернізувати мінські домовленості і рухатись вперед. Найважливіше сказано, що це є технічний закон. І також, що сказав пан Корнієнко, також хотілося б це підкреслити. Так? І це було, напевно, найбільш таким моментом кризовим під час перемов в нормандському форматі – це вибори. Коли мають відбутися вибори на території Донецької та Луганської областей? До того, як Україна повністю візьме під контроль кордони, чи після того? Росіяни хочуть, зрозуміло. Після того, як є у Мінську два українці, і бачимо, що «Слуга народу» підтримує цю позицію –
кажуть, що все ж спочатку має бути взяти під контроль кордон, а потім вибори. В нашій студії є Геннадій Борисічев, представник, голова громадської ради при Міністерстві тимчасово окупованих територій. Геннадій, ви є уродженцем Донецька, ви є доволі неоднозначним, одразу скажу, персонажем для усіх наших глядачів. Ви багато в коментарях лунало про те, чому ми вас запрошуємо, чому вам даємо слово. Але зрештою ми хочемо давати слово усім різним позиціям. І нам цікаво почути все ж таку вашу, також дещо радикальну, на наш погляд, позицію, але радикальну з точки зору Донецька. Як ви оцінюєте? Саме з якого питання ви хочете побачити? Про закон. Про закон. Так, так, так. Цей закон, по-перше, є технічним законом. Це пролунало це, ну, дуже влучно, це по-перше. По-друге, цей закон не є революційним, тобто усі старі наработки. І, по-третє, нічого такого позитивного не слід очікувати. Тобто слуга народу, а іменно Зеленський, він не має політичної вулиці. Є такий термін. От, політика в Україні робиться на вулиці. Так звані націоналісти і націоналісти в тому числі керують вулицею. І поки вони керують, поки його силовий апарат під керівництвом Авакова не наведе лад, нічого слуги народу не зможуть зробити в просуванні до миру на Донбасі. Щодо питання... Так вони бояться, з вашої точки зору, чи як? Це впевненість. Так, вони бояться. Щодо... Бояться націоналістів. Так. А це ж все бачить. Всі це бачать. Це по-перше. По-друге, у нього є велика підтримка, але у нього немає елементу вулиці. Тому і вони бояться. Щодо виборів на Донбасі. Моя особиста і державницька позиція, вибори на Донбасі повинні відбутись тільки після того, як буде встановлений кордон, тобто контроль над кордоном з Росією, з боку України. Це принципова позиція. Тому у нас з вами є багато розбіжностей на геополітичні, на відношення до різних політиків. Але є позиції державницькі, які не можуть бути змінені. Коли Зеленський поїхав до Франції, всі очікували, що у нього є певний джокер у рукаві. Цього джокера не виявилось, і кожен з них приїхав зі своєю позицією. І великі сподівання, які були у українського народу, не справдились. Щодо обміну полоненими. Слуги народу видають це за перемогу. Ніякої перемоги в цьому немає. Обмін полоненими – це рівень мінських переговорів, мінських подгруп. Тому в даному випадку нормандська зустріч, я би висловив таку думку, що вона була формальною. Гаразд, будемо про це ще говорити в нашій студії. У нас є скайп-зв'язок. Ірина Верещук, народний депутат України, від «Слуги народу», а також представниця Львівщини, є з нами. Доброго вечора вам, пані Ірино. Чи чуєте нас? Так, чую і бачу. Доброго вечора. Раді вас вітати, пані Ірино. Скажіть нам, будь ласка, чому все-таки вчора і сьогодні, власне, голосували продовження дії цього закону про особливий статус окупованих територій? Хоча перед тим і президент, зокрема, говорив про те, що будемо писати новий закон, будемо, можливо, проводити референдум, запитувати українців, які мають бути пункти. Чому вирішили таки продовжувати той, що є? Бо насправді часу після 9 грудня залишилось не так уже й багато. А від 9 грудня, зважмо, було багато залежало. І ми розуміємо, що навіть якщо б ви написали закон, який подобається нам, і ми хотіли би, щоб він був імплементований, на нормандському форматі могло статися різне. І тому цей закон міг бути попросту непотрібним. Саме тому ми чекали 9 грудня, аби почути сторони, рівно як ворога Путіна, так і партнерів Меркель і Макрона. Ми розуміли, що і від позиції наших союзників буде залежати, як далі будуть розвиватися події, і чи будуть Мінські угоди такими, які прив'яжуть чергові санкції, і Росія буде все-таки під санкційним тиском Європейського Союзу. Це сталося, санкції продовжено, а отже діємо далі. Пані Ірино, я одразу хочу сказати,
Читали ми доволі уважно ваше велике розгорнуте інтерв'ю одному з українських інтернет-видань. Назвемо його, нічого нема в цьому такого, «Лівий берег». І ви там доволі цікаву фразу сказали про те, що дуже ймовірно, що можуть бути кардинальні зміни в уряді, вже починаючи, ну, після січневих свят, тобто з першого місяця такого активного робочого у 2020 році, з лютого. З чим це пов'язано? І наскільки ймовірні кардинальні зміни в уряді? І от, власне, ця вся історія, в тому числі з нормандським форматом, як вона може на це впливати? Дякую за запитання, але зазначу відразу, це моя суб'єктивна позиція. Я справді вважаю, що можливі кардинальні зміни в уряді, поза як ми маємо дедлайн до кінця року, його поставив уряду президент Зеленський, і не маємо великих результатів, які б вказували на ефективність діяльності уряду Гончарука. Саме тому я припускаю, що на наступному чи на початку наступного року ми можемо мати зміни серед очільництва уряду чи серед міністрів. Я розумію, що це ваша суб'єктивна думка. От мене цікаве питання. А хто, можливо, стане наступником Гончарука? Ведуться якісь розмови, якісь чутки? Останнім часом, знову бачимо, набирає ваги міністр внутрішніх справ Аваков. Поїхав зараз з Зеленським в Париж. Сьогодні давали важливу прес-конференцію. Ну, я не натякаю ні на що, я вас питаю. Дійсно, розмов так багато і чуток так багато, що я не буду їх навіть переповідати, щоб не віддавати перевагу якійсь з них. Я не знаю, я не маю дотичності до таких навіть кіл, які б могли це питання вирішувати, а отже не буду поширювати чуток з вашого дозволу. Є запитання Геннадія Борисовича? Потім буде коментарі. Добре, коментар буде репліка пізніше. Так, до пані Ірини Верещук. Може залишитися з нами. Так, але в мене є ще одне питання. У вас є співпартієць, пан Макс Бужанський. Мені цікаво, от ви як представниця Західного регіону, людина, яка спілкується в житті, я так розумію, українською мовою, принаймні перфектно нею володіє так точно. Бужанський пропонує змінити закон про мову. Ну і знову ж таки, ця традиційна риторика, що притісняється російська мова. Як ви ставитеся до ініціатив Бужанського і чи ви особисто будете їх підтримувати? Дивіться, дійсно, Максим Бужанський зареєстрував законопроект, за яким він пропонує, так би мовити, не те, що змінити, а взагалі зліквідувати закон про мову. Я не поділяю його позицію. Я вважаю так. Ми справді маємо рішення Венеційської комісії, але вони є рекомендаційними. Ми можемо дискутувати, і парламент саме місце для таких дискусій. Ми, напевно, би мали це робити у формі круглих столів, з експертними колами, з тими людьми, які є фахівцями у цій царині. А відтак і покладатись на їхню фахову думку. Я не знаю і не є фахівцем, але точно знаю, що українська мова має бути єдиною державною в Україні. Нею мають послуговуватись усі без винятку державні службовці, народні депутати, органи місцевого самоврядування. Але якщо ми маємо розробити закон про нацменшини, аби збалансувати закон про мову в Україні, і це рекомендує Венеційська комісія, давайте його розробимо і давайте його приймемо. Пані Ірино, останнє тоді запитання до вас. А наскільки вам, в принципі, фракції важко утримувати оцю свою позицію, ту окрему, яку ви маєте? Тому що у вас було окреме голосування по питанню землі. Зрештою, після цього ви склали повноваження представника уряду в парламенті. Одні з це пов'язують з цим вашим голосуванням, інші – ні. Ви також неоднозначно про це говорите. Наскільки вам важко працювати в цій фракції? Я не буду говорити, що мені важко, бо коли мені важко, я дивлюсь, що відбувається з нашими хлопцями на фронті, які каліцтва, які хвороби є у людей, наскільки важко шахтерам, лікарям, вчителям і так далі. А отже, про важко мови не може йти. Зрозуміло. Ну, відповіли ви досить оптично. Дякуємо вам. Народний депутат України Ірина Верещук, «Слуга народу», була з нами. Дякуємо, що з нами сконтактувалися. І запитання до Маркіяна Лопачака, потім, пане Геннадію, дамо вам слово. Але я от те, що Борисович казав, що у Зеленського нема можливості виводити людей на вулицю, і тому він йде, ну, на думку Борисовича. Так, йде на поступки ці вулиці. Я, ну, як до представника націоналістичних сил до вас, Маркіяна, звертаюся. Як ви це сприймаєте? Це добре чи погано? Ви відчуваєте те, що, ну, є от такий вплив на Зеленського? Дивіться, насправді ніяких поступків президент Зеленський зараз не йде ні націоналістам, ні взагалі українському народу. І ті всі речі, які, що стосуються там МВС, Авакова, і що змушені приділяти на когось більше уваги, ну, напевно, міністр внутрішніх справ разом з президентом мали б більше уваги приділяти тим подіям, які відбуваються на Сході. І, власне, міністр внутрішніх справ
які є не тільки міністром внутрішніх справ, в якими зараз і прикордонні війська, і так далі, мали би в першу чергу займатися тими речами. Наступний момент, що стосується пріоритетів, то що бояться націоналістів, ну, я думаю, що не треба боятися. А може і треба навпаки. Було б добре. Тут сумнівне питання, скажімо, кому і як. Що стосується пріоритетів, які зараз закладає влада? Якщо подивитися уважно на державний бюджет, який сформований на 2020 рік, ми побачили зменшення бюджету на армію, на Збройні Сили. Ми побачили збільшення бюджету пропорційно, якщо порівняти з минулими роками, на Міністерство внутрішніх справ. Це, власне, є свідченням цього, що зумисно закладається збільшення бюджету для Міністерства внутрішніх справ, для того, щоб влада приділяла більше уваги тим подіям, які відбуваються зараз всередині країни, ніж думати, що відбувається в нас проблемними ділянками на Сході. А всередині країни в нас відбуваються наступні речі. Вчора по всій зараз дуже модно всі от просто хочуть говорити те, що подобається людям. От пані Ірина дуже гарно тільки що говорила, але вона зробила декілька протиріч своє. Тобто вона за мову, але вона не підтримує Макса Бужанського своєї фракції. З іншого боку, якби немає утисків мови. Шановне товариство, я хотів всім нагадати, вчора по всій країні пройшли акції біля обласних управлінь Міністерства внутрішніх справ через вбивство Артема Мірошниченка, якого в Бахмуті вбили за українську мову. І знову ми тепер слухаємо, що немає утисків і захищати треба далі російську мову. Тобто тут питання в тому, якщо ще повернутися до попередньої теми, по закону, що хотів два слова сказати. Дуже правильно підмітив Юрко, що ми не голосували за цей закон в 2014 році. І дуже шкода, що через 5 років цей закон називають. Та це нічого страшного, це просто технічний закон. Це просто технічний. Та нема технічних законів. Закони, якщо приймаються, їх потім треба виконувати буде. Якщо прочитати, що написано в тому законі, наскільки би він технічний не був, я б хотів нагадати всім, як приймався цей технічний закон в перший раз. Вперше в історії України просто на момент голосування виключили табло, і головуючий Верховної Ради тоді сказав, ну, стільки-то за проголосувало. І закрите засідання. І закрите засідання. Камер не було, лічильної комісії не було, система не працювала, закон заховали тоді за закон про інтеграцію в ЄС, і після того це став технічний закон. А якщо уважно почати читати цей закон технічний, то ті всі речі, які ви говорите, що про державницьку позицію, вони суперечать державницькій позиції. От в тому маленькому технічному законі. Тому що в тому законі, власне, прописані моменти, які будуть впливати і на вплив на кордон. Тобто, якщо буде створюватися народна міліція, інші формування, і вони будуть слідкувати за кордоном, ну, про який вплив за кордоном можна взагалі говорити? Чи Росія, чи будь-кого іншого? Лариса Ніцой. Хочеться до вас це питання перше скерувати. Ви вперше в нашій студії. І власне, ми би не хотіли, чесно кажучи, загострювати на питанні мови, тому що нам завжди про це кажуть, що ми на цьому якби забагато акцентуємо, що все насправді не так зле, як ми тут розпалюємо ці студії. По ваших відчуттях, ви не є мешканкою Західної України, наскільки я знаю. Чи є зараз от загроза цих питаннях в Україні? Ви дуже часто мали звернення раніше до президента Петра Порошенка. Зараз ви спостерігаєте за новим президентом Володимиром Зеленським. Які от ваші людини, письменниці, громадської діячки, відчуття? Слово «забагато» сьогодні звучало. Я, власне, уже тиждень активно перебуваю у Львові, ходжу по школах. Мене запросили школи, і я з зустрічами. Взагалі багато по Україні їжджу, і, власне, по львівських школах. Так от сьогодні слово «забагато», знаєте, в якому контексті звучало у львівських школах? В якійсь вашій приватній школі львівській 10-го, здається, числа прийшла інформація, звільнили вчительку. Добилися донецькі мажори, щоб звільнили вчительку у львівській приватній школі за те, що вона переселенців виправляла, казала, щоб не розмовляли на суржику, поправляла їх українською мовою, і от її звільнили на вимогу, що сильно, ну, забагато вона вимагала української мови. Тому, щоб ви розуміли, ця біда вже прикотилася у Львів. У Львів це був такий останній форпост для мене українськості. І от сьогодні я вже почула про дискримінацію вчительки, яку звільнили за українську мову, якої забагато, виявляється.
Не може бути в Україні української мови забагато. Я бачу... Позвучити їм реклама, мабуть, потрібна цим людям. Я не знаю, на жаль, цієї назви цієї школи, це але дивіться, потреби, мені здається. Львів мовчить. От повинен знати своїх героїв. Вчителя звільняють з української мови, а Львів мовчить. Ну, освітяни і там це поспілка, величезна звичайно, насправді проблема уже львівська, бо в Україні вона сталася давно. Я бачу причину цьому. Я бачу причину в школі, бо коріння все ховається в дитинстві. А дитинство наше проходить у школі. Яка причина? На жаль, за ці 27 років у нас було відсутнє спочатку взагалі патріотичне виховання, національно-патріотичне виховання. Зараз за нього, про нього говорять, але воно на дуже низькому рівні. Що таке патріотичне виховання в Україні? Ми не повинні боятися говорити про те дітям, що мову треба захищати. Ми одягаємо на дітей віночки, ми одягаємо на дітей шароварчики, ми співаємо українських пісень і думаємо, що наші діти вже патріоти. А наші діти львівські вчаться українською мовою, приїжджають працювати, вчитися в Київ, переходять на російську, розказують, що Аніса Львова. І це означає, що ми в школі не навчили ставленню до держави, до мови, до своєї культури. Ми вчимо, що мова солов'їна, і все. Чи правильно вчити ставленню, що мову треба захищати, мову треба утверджувати, мову треба поширювати? Правильно. Бо якщо ми візьмемо польську освіту і їхній навчальний план, четвертий клас польський, там вчать катехізм польської дитини. В катехізмі говориться, дітки вчать на пам'ять, створюють презентації, поклали цей катехізм на музику, його співають і всі знають, як Отче наш. Є мультики цього катехізму і діткам з дитинства за допомогою мультиків в голову вкладають, що вони поляки, що їхній тризуб отакий, орел білий, що їхня воля і польська незалежність здобута в боях їхніми дідами, батьками. Про те, що діти готові за Польщу віддати життя, вчать польських дітей. І ще там є рядочок. Про те, що всі поляки повинні любити українську, польську мову. А хто не любить польську мову, той, увага, є поганим сином своєї країни. Це вчать польські діти у польській школі. Чи вчать наші діти таке в наших школах? Ні, не вчать. Ми боїмося сказати про те, що мову треба захищати і утверджувати, як я вже сказала. А нам треба нарешті почати виховувати в дітей ставлення до мови, країни, культури, історії, своїх героїв. Геннадій Борисовичу, коротка репліка, в нас хвилина до реклами. Захищати українську мову. Що? Захищати українську так. мову. Я підсумовую те, що сказала пані Лариса. Ну, важливий момент. Пані Ніцой висловила свою думку у кращих традиціях комуністичної партії. Треба народне порицання, хто не вивчає українську мову. По-перше, вдумайтесь, що вона каже, донецькі мажори у Львові якось там образили і ну, домоглися звільнення вчительки. Донецькі мажори у Львові. Донецькі і у Львові, дончани і у Львові. Ні, ну, є офіційна заява цієї викладачки, це не речі, це маніпуляція. Яка про це говорить, що якщо люди із Донбасу вибрали місто Львів для свого постійного мешкання і навчають тут дітей, це зрозуміло, що вони на дуже про ну, умовно про українські позиції. Тому ставити клеймо на людей, мажори, ми не знаємо їх доходів, ставити клеймо донецьке, а в інших областях немає мажорів, скажіть мені, будь ласка, а в інших областях не вбивають або нахабно себе не ведуть безкультурно? Я думаю, навіть є львівські мажори, нічого в цьому такого немає. Так я ж про це і кажу, а тут є саме настояща маніпуляція. Маємо кілька хвилин реклами і будемо відповідати на це. От на такій ноті йдемо на рекламу. В соцмережах продовжуємо нашу дискусію без реклами.